Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. За період, за останній тиждень, четвертий тиждень 2016 року, рівень перевищення епідемічного порогу дещо зменшився. І якщо ми в попередній тиждень повідомляли про перевищення епідпорогу в 2,1 рази, то зараз перевищення епідпорогу складає 80,8%. Цей тиждень перевищення епідемічних порогів більше, як в півтора рази, тобто більше, як на 50%, спостерігається в 9 районах області. Не перевищується епідемічний поріг тільки в Хотинському районі. По місту Чернівці захворюваність є вищою, ніж епідпоріг, на 11,5%. Якщо говорити про загальну кількість всіх, хто зверталися за медичною допомогою протягом останнього тижня, то така кількість є 11 092 особи. За попередній тиждень для порівняння було 10 002 пацієнти. Стосовно ситуації загалом, від початку епідемічного сезону на території області захворіло 65 611 осіб. Це 7,2% від населення Чернівецької області. За останньою інформацією Міністерства охорони здоров'я та Держсанепідслужби України, на території України від початку епідемічного сезону захворіло 3,1 мільйона людей, і це близько 8% від загальної кількості населення України. Щодо захворюваності серед дітей, якщо загалом від початку епідемічного сезону кількість дітей, які хворіло на ГРВІ, в тому числі грип, складало близько 67%, з коливанням від 65 до 69 до 70% щотижня, за останній тиждень захворюваність серед дітей складає 53%. Тобто ми можемо сказати, що в структурі захворювання захворілих дітей стало менше, і це, безумовно, є наслідком обмежувальних заходів, які запроваджувались на територіях Чернівецької області. Стосовно захворювання серед дітей, хотіла ще сказати, що з 11 092 осіб, які захворіли загалом на ГРВІ, діти 5909. І дошкільнята – це близько 40%, і 59% – це захворювання серед дітей шкільного віку. Стосовно результатів вірусологічних досліджень. І надалі підтверджується циркуляція вірусу типу А/H1N1. Підтверджується і надалі циркуляція парагрипу першого типу, аденовірусної інфекції, РС-інфекції. Вірусологічно підтверджено штам А/H1N1 у 9 померлих. У 4 випадках дослідження ще тривають. Коротко все. Оксана Анатоліївна по госпіталізації. Дякую. Шановні присутні, одразу хочу зазначити, що за період початку епідсезону, тобто з 25 вересня і станом по сьогодні, серед усіх захворівших було госпіталізовано 4,86% пацієнтів. З них дітей до 17 років було 58%. В порівнянні з попереднім тижнем, в цілому по області, коли захворювання зросло на 10,9%, всього госпіталізовано 759 хворих, з них 345 дітей. Серед захворівших 274 хворих з пневмоніями. Тільки за 28 січня в стаціонари лікувально-профілактичних закладів нашої області поступило 128 хворих з ГРВІ, пневмоніями, грипом. З них цієї кількості 50 пацієнтів саме з пневмоніями, серед них 6 дітей. Одразу хочу зауважити, що впродовж останніх днів кількість госпіталізованих була вища в порівнянні з іншими днями у Вижницькому районі, у Глибоцькій центральну районну лікарню, де їхнє число становило 20-16 пацієнтів.
Бригадами екстреної медичної допомоги тільки за 28 січня було здійснено 565 виїздів, з них до дітей 83 виїзди. В реанімаційних відділеннях станом на сьогодні перебуває 15 пацієнтів. Ми з вами щоразу звертаємо особливу увагу на вагітних. Станом на сьогодні в реанімаційних відділеннях знаходиться тільки одна вагітна жінка, це в реанімації обласної клінічної лікарні, а всього госпіталізовано на сьогодні 26 вагітних. І тільки впродовж останньої доби поступило четверо вагітних. Окрім зазначеного, хотіла би звернути вашу увагу ще на те, що вже якщо ми дивимося і на стан захворюваності і госпіталізації, то за останні дні, тільки за вчора, ми можемо констатувати деяку тенденцію до зниження числа госпіталізованих. Якщо в попередні дні це було у межах 160, то за 28 число це вже 128 пацієнтів. В лікувально-профілактичних закладах області, як ми вже не один раз на це звертали увагу, створено резерв ліжок в кількості 854 одиниць. І станом на сьогодні в лікувально-профілактичних закладах області, де в цьому була нагальна потреба, уже розгорнуто 83 ліжки. Стосовно забезпеченості закладів і наявності в закладах препарату Таміфлю, ми також щоразу на це звертали увагу. Станом на сьогодні, за оперативними даними, є в наявності 322 упаковки даного препарату. І одразу зауважу, що нами вже було зроблено направлено один лист до Міністерства охорони здоров'я, згідно якого ми отримали вже по розподілу для Чернівецької області 300 упаковок препарату Роленса, і він буде вже 2 числа в нас в області. І окрім того, ми направили іще одного листа до Міністерства охорони здоров'я щодо перерозподілу з інших регіонів України препарату як Таміфлю, так і Реленса. Дякую. А їх бракує на сьогодні? Вони є сьогодні в наявності, ще 322 упаковки в лікувально-профілактичних закладах області. Але зважаючи на інтенсивність його використання, тому ми вирішили звернутися знову ж таки з листами-клопотаннями для перерозподілу з інших регіонів в Чернівецьку область саме цих препаратів. Не бракує? Сьогодні є в наявності, так. Прошу, будь ласка, ще запитання. Так, дещо сказати. Ще. І що стосується Таміфлю, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що в нас така інтенсивність використання, що ми за останні 2 тижні використали 1000 упаковок. Тобто перешкод у пацієнтів щодо використання зазначеного препарату немає. І саме упереджуючи ситуацію, ми замовили в Міністерстві охорони здоров'я згідно гуманітарної допомоги препарат Релензу. І фактично, він, як говорила вже Оксана Анатольовна, він абсолютно оперативно буде доставлений, і знову заклади будуть забезпечені необхідною кількістю. Тобто браку у призначенні цих препаратів не буде. Це перше. А ще хотілося б сказати, що стосується дітей. Ну, так от характеризуємо цю епідемію, що в нас вже є випадки виділення аж 1N1 у 3 дітей. Тобто на вірусні захворювання хворіє набагато більше, ви почули, Наталя Васильівна говорила про це, але ну, на наше щастя, важких випадків у дітей не було. Максимальна увага, пацієнти лікуються як в районних стаціонарах, так і в обласній дитячій лікарні. Оперативна інформація, оперативний зв'язок, тобто ми намагаємося максимально консультувати важких пацієнтів і пришвидшувати прийняття рішень, якщо це стосується тих чи інших проблем. Маленькі діти. Серед них навіть є дитина 1 рік 6 місяців. Вірус не вибирає, на паспорт не дивиться, ні на що. Єдине, що я хотіла уточнити, що це жодною мірою не означає, що це тільки лише 3 випадки, оскільки немає критеріїв і немає завдання дослідити абсолютно всі зразки, абсолютно від всіх хворих. Як ми вже озвучили, понад 11 тисяч пацієнтів за тиждень, зрозуміло, що такі обсяги нереально в принципі. І такі завдання ніколи жодного року не ставились, незалежно від того, була епідемія чи ні. Але нам важливо донести інформацію, що грип, вірус грипу циркулює. І за умови спілкування
спілкування з хворими, так. І надалі, і на найближчий час існуватиме небезпека поширення серед інших ГРВІ грипу і грипу, обумовленого штамом AH1N1. А що стосується дітей, тобто раніше, якщо в спектрі випадково виявлених дітей маленьких не було, то зараз ми маємо і тобто контакти, масовість контактів така велика, що вже це доходить і до таких вікових категорій. Прошу запитання ще. Скажіть про карантин, де ще триває? Ще дозвольте, да. Хотіли, озвучили ситуацію, так, перед тим, як ми перейдемо до запитань і відповідей, хотіла би довести стосовно заходів, інформацію стосовно заходів, які застосовуються в області. Обмежувальні заходи на сьогоднішній день запроваджені вперше на території районів, де не перевищувалися підпороги впродовж попереднього тижня. Це низка закладів в Охотинському районі, які ще не припиняли функціонування, і в Путильському районі. Впродовж найближчого тижня обмежувальні заходи будуть продовжені, і питання щодо відновлення навчального процесу в загальноосвітніх закладах на території Чернівецької області в розрізі кожного з районів і міста Чернівці буде вирішуватися наприкінці наступного тижня. Стосовно дошкільних навчальних закладів, окремі з них тимчасово не функціонують. Низка дошкільних навчальних закладів працює і в місті Чернівцях, і в окремих районах, де рішення щодо 100% абсолютного закриття садочків не приймалося. Стосовно дошкільних навчальних закладів, щоб було зрозуміло, чому інакші підходи, інакша позиція порівняно із заходами, які запроваджувалися в школах. В школах діти активно спілкуються. Немає можливості в жодному з загальноосвітнього навчального закладу створити умови, коли б окремий клас впродовж дня був би ізольований від інших і перебував виключно в одному приміщенні. Тоді, як в дошкільних навчальних закладах, діти фактично ізольовані в межах груп, і є реальні можливості організувати їх обмежене спілкування в рамках тільки лише однієї групи, в межах однієї групи, на вулиці. І саме тому дошкільні навчальні заклади припиняють своє функціонування за рішенням тільки тоді, коли на це є підстави в кожному конкретному закладі. Тоді, як припинення функціонування шкіл насправді дає хороший результат, оскільки діти активно спілкуються, пересуваються по школі, бігають. І в випадку, якщо один тільки лиш хворий прийде на навчання в цей заклад, є ризики одночасного інфікування, ну, практично всіх школярів, з якими спілкувався, захворіли. Надалі школярі йдуть додому і мають можливість інфікувати членів своїх сімей. От, власне, тому ці заходи застосовувались передусім, і, власне, тому ці заходи будуть продовжені ще впродовж тижня, оскільки саме зараз захворюваність на піковому рівні. Хочеться прогнозувати, що надалі ми будемо констатувати, ну, принаймні, стабілізацію з подальшим зниженням захворюваності. Стосовно інших заходів, таких як масковий режим у закладах, де перебуває більша кількість людей. Сьогодні відбувалось засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при обласній державній адміністрації. Власне, багато уваги приділялося виконанню тих заходів, які запроваджені і повинні виконуватись на території області впродовж уже 3 тижнів. Звісно, і зрозуміло, що будь-яке прийняте рішення, воно саме по собі не має властивості дії, а у випадку, якщо воно не виконується, то того ефекту досягнути буде важко і тієї мети, яка ставиться сьогодні. Тому було наголошено на необхідності закріпити, затвердити на рівні кожного підприємства, де доцільно застосовувати маски, осіб, які були б відповідальні за режимом і правильністю їх застосування. Оскільки, от, в принципі, ми всі втрьох десь мали можливість проводити такі моніторингові візити в заклади, де було рекомендовано запровадити масковий режим. Часто маска на шиї особи, яка мала б її застосовувати. Зрозуміло, що таке носіння і застосування маски, воно тільки створює додаткові ризики інфікуватися особі, яка має високі ризики внаслідок професійної діяльності інфікуватися. І, власне, для всіх інших, хто прийняв рішення, ну, попри необов'язковість застосування маски. І та захворюваність в поодиноких кількостях серед медичних працівників,
яка є від початку епідемічного сезону, дає можливість підтвердити, по-перше, ефективність вакцинації, оскільки саме медичні працівники у нас щеплені в найбільших кількостях. А по-друге, заходи інфекційного контролю, в тому числі застосування маски, відповідно до вимог, що дає можливість не інфікуватися за умови тісного контакту з пацієнтами, оскільки саме в лікувально-профілактичних закладах зосереджена найвища кількість пацієнтів з грипом і з іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями. І на комісії сьогодні обговорювалось питання в контексті епідемічної ситуації. Насправді в області є епідемія, оскільки за критеріями перевищення епідемічного порогу впродовж не менше як тижня, більше як в півтора рази, є ознакою епідемії на території. Така ситуація, за інформацією попереднього тижня, є в 11 областях України. Загалом у 18 регіонах України перевищено епідемічні пороги. Коротко все так. Дякую, було запитання. Прошу. Скажіть, будь ласка, грип не вибирає по віку, а чи вибирає він по громадянству? Скільки хворих зараз у Сучаві, наприклад? Бо напряму там 52 кілометри до Сучаві Чернівці. Скільки хворих в Сереті, Румунії, 21 кілометр? Скільки хворих у Радівцях, Румунії, там 31 кілометр? Там є епідемія чи немає? Чи на кордоні поставили ми кордон і ні одного вірусу туди не пустили? Наш український кордон закритий для румун, для нашого українського вірусу на території дозвольте, так. Європейського Союзу. Скільки там хворих? Є там епідемія? Насправді грип не обирає і за віковою належністю, не обирає і за громадянством. На сьогоднішній день інформація, яка надходить до Міністерства охорони здоров'я з окремих країн, сусідніх з нашою державою, говорить про аналогічну ситуацію, скажімо, в Росії, скажімо. Ви дуже правильно ведете розмову, але я би хотіла сказати відмінність ситуації в окремих країнах Європи в зв'язку з тим, що там багаторічно налагоджено вакцинація, яка безумовно є ефективною, і це суттєво впливає на рівень захворюваності. Румунія належить до тих держав, де, будучи рекомендованою, вакцина проти грипу дуже активно застосовується і вакцинується проти грипу дуже велика кількість осіб. Власне, тому про епідемію в Румунії нам не повідомляли, але за процедурою, як тільки ускладнюється епідемічна ситуація з будь-якої інфекції, через міжнародні структури, які відповідальні за міжнародне співробітництво, доводять до нас ту інформацію. На сьогодні інформація з Сучавського повіту про ускладнення епідемічної ситуації з грипу до нас не надходила. Ви знаєте, якщо мова йде про центр про контролю за інфекційними захворюваннями, який в Європі є, то про те, що буде переважати H1N1, ми вже знали і на першому тижні, і на другому, і фактично на 52-му тижні останнього року, тому що структура захворюваності і спектр вірусів вже був відомий. Тільки там, в зв'язку з тим, як сказала Наталя Васильівна, що ми дещо в різних умовах, ми не можемо бути з ними порівнювані з точки зору щепильного статусу, то, відповідно, структура в них така ж сама, тільки кількість захворілих не така. І на рахунок прогнозів, більшість з вас пам'ятає, коли ми готувалися до епідемічного сезону, серпень-вересень місяць, на подібних зустрічах з вами було озвучено прогноз щодо циркуляції трьох штамів. Двох типу А, це H1N1, про який ми зараз найбільше говоримо, а H3N2 і вірусу типу Б. І про це говорилося, тобто для того, щоб підготуватися, що можливе поширення, в принципі, час у нас був. Стосовно країн Європи, де обсяги щеплень проти грипу складають стандартно щороку від 40 до 70%, звісно, в цих країнах повідомляється про меншу кількість захворілих. Але й надалі, правильно сказала Марина Іванівна, Центр контролю за захворюваннями CDC і Європейський CDC, і Американський CDC, і надалі продовжує застерігати про небезпеки, пов'язані з можливістю інфікуватися грипом, обумовленим штамом H1N1. І саме тому ми і надалі будемо продовжувати надавати ті рекомендації, які дадуть можливість захиститися і попередити захворювання. Щодо захисту, то для відомої, пан Петро, в продовженні відповіді на запитання, захищеним від грипу може вважати себе той, хто перехворів і чітко знає, що він перехворів на грип
обумовлений штамом H1N1, або той, хто вакцинувався, щепився. Обсяги щеплень є вкрай низькими і по Україні загалом, і в Чернівецькій області. Наразі у нас щепилося близько 3000 осіб. Тобто це не є та кількість вакцинованих людей, яка б дала можливість нам говорити про те, що ми захистили всю область. Захищеними насправді себе можуть вважати тільки рівно оці 3000 осіб, які вакциновані. А чи є у вас контакти з румунськими лікарями? Безперечно. Так, і через... скільки там зараз, ну, наприклад, у Сереті щеплено людей? Таку інформацію напряму ми отримувати не маємо права, оскільки через відповідні структури, які відповідальні за міжнародне співробітництво або за звернення, ми таку інформацію отримуємо. Але досвід показує, що у випадках, коли ситуація ускладнювалася на сусідніх територіях, ми про те невідкладно інформувалися. Наразі таких інформацій не надходило. Порядку обміну інформацією, звичайно, ми спробуємо дізнатися цю статистику, але насправді пам'ятати треба, що грип кордонів немає і не знає. Наразі ситуація є складною і в інших областях України, тому, подорожуючи, всіх заходів застереження необхідно дотримуватися і на території Румунії, хто в силу різних обставин часто буває на цій території, і на території інших регіонів України. Тобто ті заходи, які озвучуються, які надаються рекомендації щодо заходів, вони актуальні при перебуванні на всіх без винятку територіях. Всесвітня організація охорони здоров'я будь-які обмеження на кордонах не рекомендує, оскільки вони є абсолютно недоцільними. Тут ще запитання були. Припрошую, тут були. Нічого. Або там перші просто були. Будь ласка. Мене можна дати? Я вам питання маю до департаменту. Я для журналістів трошки поясню. Що скільки, скажіть, будь ласка, скільки загиблих у нас саме від вірусної пневмонії? Ну, я не кажу, тобто ідентифікованих вірусів. Просто загиблих в області. Загиблих, значить, померлих. Від початку року померло 20 осіб. У 7 випадках спростовано вірусну етіологію захворювання за результатами досліджень. Я пояснюю з іншої точки. Чи відомо нашому департаменту, наскільки важлива і наскільки важка ситуація з дихальними апаратами в реанімаційних відділеннях? Я розумію, що вам відомо, я бачу, ви перевіряєте масочні режими, я думаю, що потрібно на інше звернути увагу теж. Друге, минулого тижня я просто під час свого чергування мала такий негативний досвід, коли довелося в реанімації побувати і побачити, коли 3 апарати і 9 потребуючих людей. Які заходи проводяться? Тому що в 2009 році епідемія була набагато страшніша. І всі і для журналістів пояснюю, що основним методом для цих важких хворих це є підтримка на чистому кисню на цих апаратах. В обласній лікарні є 3 працюючих апарати. 9 було зараз ситуація набагато легша, я тільки що перезвонила, то кажуть, що немає взагалі потребуючих, але на минулому тижні лікарі стояли перед вибором, кому краще підключити, тому чи тому. В 2009 році була важка ситуація на рахунок цього, це не ваша каденція була тоді, але в той час були виділені кошти, я так розумію, апаратура не була закуплена, кошти десь... Які кошти виділяли? Кошти виділяли. Але справа в тому, що епідемія почалася, і заходи, і виходити на заходи, перевіряючи масочний режим, я думаю, ніхто не перевіряє, пані Оля. Ні, ну я просто кажу, що краще... Моніторинг здійснюється, тому що... Розумієте, я в реанімації була на консультації, по своїй роботі, просто довелося це побачити. Я пропоную... Єдине, що я просила би вас не змішувати. Дивіться, коли ми говоримо про маски, ми говоримо про те, щоб захистити здорового. А хворі повинні отримувати невідкладно. Це одне іншому не заважає. Я би казала, що важливо і здорового застерегти, і хворого вилікувати. Не пріоритетного, розумієте? Ніхто не говорив про пріоритет. Я запитання маю до департаменту. Чи зроблені якісь заходи щодо покращення ситуації в реанімаційних відділеннях області? Це дуже правильне запитання. Це найважчі хворі, тому що я знаю, хто, як, коли і чому помирав, розумієте? Тому що я до того дотична, я там є всередині. І тому так, я не хочу це говорити на пресу, але тому я знову питаюся, чи є якісь заходи? Дякую. Які заходи щодо покращення ситуації? Апаратури, штучної вентиляції. Да, штучної вентиляції легень. Ми зібрали повністю потребу з усіх закладів
І так як був вже запит із Міністерства охорони здоров'я, відповідно, ми направили потребу нашої області в оновленні дихальної апаратури лікувально-профілактичних закладах. Окрім того, перед цим ще передував у нас лист до Департаменту фінансів щодо необхідної суми виділення для, насамперед, ремонту, якщо вважати, що, ну, вважати, а ми знаємо, яка вартість одного апарату ШВЛ, і якщо є апарат ШВЛ, але він потребує ремонту. Тому ми одразу зібрали інформацію, скільки апаратів потребує ремонту, яка сума для цього потрібна, що потрібно для цього зробити. І відповідно на ремонт цього обладнання також було направлено відповідно лист, для, щоб надали нам ту суму, ну, виділили. А для Міністерства охорони здоров'я, не знаю, що як було з 2009 році, але зараз, відповідно до запиту міністерства, ми подали нашу потребу для оновлення. Уточніть, будь ласка, пані Наталі сказала, що колись вже говорили, і ми були готові до цієї епідемії, що в серпні-вересні проводилися запити. Коли були подані запити в Міністерство охорони здоров'я? Так це щорічно, тут скільки вони це? З 2009 року. Коли були подані ці запити? Зараз? Це зараз ми повторили контроль. Ну, не контроль, а здійснили ще раз. Якщо не надійшло, значить ми повинні клопотати знову ж таки про виділення, не стояти на місці. А можна ще деякі уточнення скажу? Значить, такого, щоб в області виділялися кошти на апарати ШВЛ, Департамент охорони здоров'я, стільки, скільки я працюю, такого не було. Значить, взагалі, Міністерство охорони здоров'я завжди практикувало таку річ. Тоді, коли була епідемія 2009 року, вони самі закуповували апарати, і ми отримували готові апарати. Тобто це була централізована закупівля, і ніколи в житті це не віддавалося на відкуп департаментам. Це перше. А що стосується ситуації, то вважається, що важливим для, ну, по-перше, Володимир Іванович нам, Ушаков, жодного разу не сказав, що була та чи інша дилема, яка стосувалася тих чи інших пацієнтів. Тобто ми з вами, з Василем Єфремовичем, з 1 січня, враховуючи наявність вагітної, ми зустрічалися там числа до 14-го щодня практично, ми туди ходили. І за кожним випадком патронували, як то було. Це перше. А по-друге... Ви зараз звинувачите мене? Ні, не вас. Лікарі, ні, я не про це. Я скажу, що... І ви говорите, що якщо ви не говорите, значить немає такої проблеми. Я ж про то й говорила. Чи відомо це? Ну, дайте можливість відповісти, я ж вас слухаю. Я не кажу, що ви сказали неправду, але я кажу, що Володимир Іванович перед нами таке питання не ставив. От ми були, і він не сказав. От ви знаєте, в мене була та колізія чи інша колізія. А ви самі не знаєте проблеми, коли люди вмирають? Ми знаємо проблеми, тому що ходимо туди щодня. Дивіться, наше завдання зараз не пересваритися, а зробити щось корисне. Пані Оля, дивіться, ви... З вами найлегше спілкуватися, напевно, в зв'язку з тим, що ви практикуючий лікар і одночасно журналіст. Але на попередніх зустрічах ми звертались з проханням не вичікувати прес-конференції для того, щоб порушити проблематику, яка в силу різних обставин не стала відомою своєчасно. Департаменту охорони здоров'я чи мені. Велике прохання, якщо аналогічне, там, ну, можливо, є ще які проблеми, які чомусь не доведені офіційно для вирішення. Відсутність дихальної апаратури від 2009 року. Це не тільки пов'язано зараз з цією... Дефіцит, я би казала. Не відсутність, а дефіцит, гострий дефіцит. І це буде правильно, і ця проблематика щороку доводиться. Так. І просто я ж кажу, які заходи, і ви мені можете знати про заходи. Якщо ви знали про те, що в серпні-вересні розготувалася ця... Озвучте вартість одного апарату, щоб було зрозуміло, де кошти взяти. Чому? Це бездіяльність. Вартість одного апарату... Тому що вони вам щось попередили, значить, та сама бездіяльність. А я знаю, чому не подавалися запити. Я знаю, чому практикуючі лікарі сидять і стоять і думають, що їм робити. А чому вони зранку не можуть, коли говорять у Володимира Івановича на звіті, зранку ми здаємо кожен день 5 хвилин, ми здаємо звіт про чергування у головного їм чинєда. Я знаю, чому вони не говорять далі. Чому це далі не переходить? Чому? Тому що у нас виклана система, як була, така і є. Проблеми фінансування... Це я не боюсь прийти сюди і сказати, а інші бояться прийти і сказати. Озвучте. Ну, то я ж кажу, зараз звучать, дивіться, щоб розуміли, про які суми йде мова, які не виділялися. За валютним курсом
8 гривень, апарат коштував в середньому до 300 тисяч гривень, то тепер за валютним курсом іншим треба помножити просто на 4 і близько 1 мільйона вартість апарата ШВР. І мова йде про те, що такі кошти на обладнання ми можемо лише просити у обласної влади і можемо просити лише у Міністерства охорони здоров'я, тому що це для бюджету галузі охорони здоров'я непідйомна сума. Це менше кредит. Що? Це саме менше кредит. Ми завжди, дивіться, щорічно оформляється бюджетний запит, і ми, міністерство, щорічно повідомляємо про дефіцит апаратури. Це з цього починається завжди рік. Ми рахуємо, просимо, щоб всі порахували і розказуємо, що у нас дефіцит там-то, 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 в таких-то позиціях. Щоквартально ми ще раз повідомляємо, але, на жаль,